Світ з родзинкою. Туристична енциклопедія. Лос-Анджелес. Ми попрямували до пагорбів Голлівуду, де, власне, і знаходиться легендарний знак Голлівуд – головний символ Лос-Анджелеса. Знак був створений на висоті 491 метр над рівнем моря як реклама в 1923 році, а згодом став фірмовим знаком кіноіндустрії США. Знак Голлівуд часто з'являється у фільмах та телевізійних програмах. З вершини пагорбів відкриваються дуже мальовничі краєвиди на місто та океан. Не забудьте поділитися цим відео, поставити лайк, залишити коментар. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на наш канал. Якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети – світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!